проект «Допомога дітям України» було створено на початку війни з тим, щоб допомогти дітям, які приїхали сюди, біженці, навчатися по українській програмі надалі і з можливістю потім повернутися на Україну, не відставши від шкільної програми. Багато і вчителів високої кваліфікації були переселені в Чехію, зокрема в Прагу, і вибір вчителів у нас є досить великий. Зараз питання за новими класами, для того, щоб створити якомога більше їх для дітей, які цього потребують. На даний момент в нас навчаються з 1 по 5 клас включно, 51 дитина. Плану маємо відкрити старші класи 6-8, бажаючих є багато. Ми співпрацюємо з відділеннями освіти по різних частинах Праги, які нам надають інформацію, скільки дітей, до якого класу, яким потрібне подальше навчання. Ми плануємо їм зробити екскурсії, і особливо для старших в інститутах, в Карловому університеті, що їм нададуть таку екскурсію. Плюс з Карловим університетом зараз домовляю студентів, старшокласників чи випускних факультетів, щоб вони проводили навчання чеською мовою. Зараз у нас є домовлено два вчителя, які будуть навчати англійською мовою. І плануємо до свят поставити якусь постановку на англійській мові. Маємо домовлено, що нас знайшла одна вчителька, яка також театролог, і шиє костюми, так що ми домовлені, що пошиємо до цієї вистави чи цього дійства, пошиємо костюми разом з дітками. Вона ходила в художню школу, то вона може мені розказати. Завжди, коли ми бачимо щось здалечині, то ми бачимо це маленьким. Так, дуже правильно, дуже вірно. А як дорога малюється? Оце якраз молодець. Сьогодні ми мали це поспостерігати. Як малюється дорога? Звати мене Березюк Ольга Олексіївна. Я вчитель зараз на даний момент 4 класу діток з України. Працюю в фонді «Дітям України», і в нас в класі поки що 13 дітей, але мають ще докомплектувати клас до 15. Ну, ми дуже вдячні школі «Порх», яка нас тут приютила, дала приміщення, тому що дійсно українським дітям потрібна освіта, і ми всі разом, дітям України, намагаємось цю освіту їм якби предоставити, і щоб далі діти навчались за українською програмою і здобували наші українські знання. Ну, звісно, що не все так легко, як хотілося б, але ми надіємось на гарне продовження цієї благородної місії, і що все вдасться, і вдасться в майбутньому відкрити українську школу в Празі. На два менше. А що значить на два менше? Як куди будете виконувати? Їх стало більше чи менше? Менше. Менше. А раз менше, то яку дію виконуємо? Дію. Так. 30. Правильно. Так, ні, робиш другий стоп. Тут. Що є за до цього часу, як ми обчислили? Скільки тобі треба відняти? Я Соколовська Марія Петрівна. Маю стаж роботи вчительської 25 років, перші четверті класи. Приїхала в 2000 році. Я випадково зустріла пані Оксану. Ми знаємося давно. І якось так заговорилися, і вона мені сказала, що відкривається школа. Це клас другий, третій. Діти з Краматорська, з Одеси, з Рівного, Закарпаття. Зовсім діти, як діти, вони тільки коли ми були в сільськогосподарському музеї на екскурсії, от вони на якомусь тракторі побачили бузет, зразу зреагували і почали її отак долонями прикривати. А так нічого, вони веселюються. У нас зараз природа, всі підготувалися до природи. А то мені нужно було.
зовут Юлія Чірва, а я з Харкова. Я вже виїхала 9 березня. Я вчу наших українських діточок 5 класу. Це дітки, які приїхали з різних регіонів України. Це Харків, це Одеса, це Івано-Франківськ, це Закарпаття, тобто різні міста України. Навчаємось ми за програмою нової української школи. Викладаю їм всі предмети. Математика, українська мова, література, інформатика. Тобто, як в звичайній школі. У нас розклад є, і за розкладом ми працюємо. Безумовно, спортивного зала тут у нас немає. Зато, коли у нас уроки фізкультури, ми відвідуємо спортивні площадки, тренажери, гуляємо. Тобто, і дихаємо свіжим повітрям, і маємо певний фізичний навантаження. Дітей в класі 15. От. Діти ще проходять, ми знайомимося, тобто склад на 90% вона вже постійна, але нові дітки також проходять до нас. В цьому проєкті я працюю з березня, з кінця березня. Вони відрізняються. Особливо цю різницю я відчула навіть не на цих дітах, а на дітах, з якими я почала працювати ще в березні місяці. Вони були от більш колючі, більш насторожені, з ними складніше було зблизитися. Тобто ці діти, які зараз прийшли, вони вже більш адаптовані, вони відчувають себе там більш спокійно, більш затишно, більш впевнено. А от у березні місяці, у квітні місяці вони були дуже насторожені, колючі, і це потребувало більше часу, щоб знайти з ними спільну мову і зблизитися. Я Артем, я з Морозни, та тут класо, ну, всі, Мене звати Софія, і я за Карпаття, мені в цій школі дуже подобається, тут добрі вчителі, і тут в мене багато друзів, і тут весело. Я Кароліна, я з Вінницької області. Мені нравиться школа, тут весело, уроки, друзі є. І виконано. Я Тереза, я з Львівської області, і мені подобається в цій школі те, що тут дуже гарно проводять уроки, і тут є, ну, буквально все, інструменти, і можна якісь книжки. Мене звати Ангеліна, я з Чернівців, мені подобається вчителька гарна, добра, мила і друзі добрі. Я Соломія з Рівненської області, мені тут подобається, тут весело, в мене є багато друзів і дуже добра вчителька. Ми почуваємо тут себе як вдома.